Вітаю, друзі! Дуже дякую всім, хто пройшов зі мною шлях цієї виборчої кампанії. Ми зробили багато корисного. Ми вже подали підписи з приводу ще двох опорних лікарень і додаткового фінансування, власне, охорони здоров'я. З приводу змін через народних депутатів, які нам допомагали, до бюджету, і про додаткове фінансування освітньої інфраструктури. Ми також це зробили і підняли проблеми Херсонської області на найвищий рівень. На рівень Верховної Ради, на рівень Кабінету міністрів. Центральна преса про це теж постійно говорить. Ми з вами великі молодці, і я закликаю вас прийти сьогодні на виборчі дільниці, взяти участь у виборах, проголосувати свідомо, нагадати своїм друзям, родичам і близьким, що також потрібно прийти на вибори. Тому що якщо ми прийдемо, ми оберемо свого народного депутата свідомо, ми оберемо людину з достойною біографією, людину, яка може пояснити, чому вона займається політичною діяльністю, може пояснити, звідки бере гроші і чи не є агентом олігархів. І найголовніше, має чітку програму і приїздила до вас спілкуватися і відповідати на всі питання. Обирайте свідомо, будьте активними, тому що якщо ви не прийдете на вибори, то на вибори приведуть людей, які готові продати свій голос за продуктовий набор, чи за горілку, чи за 400 гривень деякі кандидати роздають. Тому нам важливо показати, що такі методи з херсонцями не працюють. Херсонці будуть обирати достойного кандидата, херсонці будуть обирати свідомо, і херсонці дадуть гарбуза і відмовлять у посаді тим людям, які йдуть на кулуарні домовленості і яким байдуже інтереси людей. Я бажаю вам всім хорошого виборчого дня і закликаю всіх прийти сьогодні на дільниці і проголосувати свідомо. Будьте активні, переможемо разом!